Since the war in Ukraine began on the 24th of February, the Ukrainian armed forces have been hastily putting together and sharing training films for various weapon systems. The weapons include the Western transferred systems like Stinger, Javelin and Panzerfaust III, as well as the Ukrainian-made weapons like Corsair and Stunger. We'll be sharing as many of these as we can here, so they're safe for the historical record, and so they can be found easily by those who might need them. We'll try and give some context on the weapons' origins, and who made the training videos. The first of these we'll be sharing is a training video for the Stinger MANPADS, made by the Ukrainian Army's Special Operations Forces Command. The FIM-92 Stinger is a man-portable short-range air defence system. It was developed in the 1960s by General Dynamics, and uses infrared homing to track its target, though some units can also use UV. Stinger has been sent by Germany, Italy, Latvia, Lithuania, and the Netherlands, with both twin-launcher pedestal-mounted versions and the shoulder-fired system transferred to Ukraine. It's estimated that as of the 20th of March, over 2,000 missiles have been transferred. Зараз поговоримо про те, як використовувати Стінгер та що в нього входить. Його комплект складається з трьох ракет, трьох батарей охолоджування та однієї пускової системи. З чого складається ракета? Ракета складається з стартового двигуна, маршового двигуна та бойової частини ракети. Також тут є прицільний пристрій та головка самонаведення. Пускова установка. На ній знаходиться активатор охолоджувальної батареї, кнопка захоплення цілі та спусковий пристрій. Також знаходиться антена. Як використовувати запобіжник охолоджувальної батареї? Треба притиснути, відкинути та натиснути до такого щелчка та відпустити. Також тут є сам прийомник охолоджувальної батареї. Зараз поговоримо про те, як під'єднати пускову систему та батарею до ракети. Потрібно відкинути приціл, взяти пускову систему та попасти в неї в пази. Потім ми її притискаємо та фіксатором пускової установки фіксуємо до самої ракети. Потім вставляємо саму охолоджувальну батарею та прокручуємо. Як переносити ракету після того, як ми приєднали спусковий пристрій? Її можна тримати як за саму ракету, в залежності від відстані, на яку ми збираємося з нею йти. Або взяти за ремінь. Також можна закинути собі на плече. Саме головне пам'ятати, ми маємо тримати в безпеці головку самонаведення. Маємо утримувати її від ударів та явних пошкоджень. Як здійснити постріл? Перше, беремо стінгер на плече та стаємо в сильну стійку. Потім відкидаємо прицільний пристрій та антенну. Після чого під'єднуємо батарею охолодження. Потім візуально шукаємо ціль. Після того, як ми знайшли ціль, знаходимо її в першу прицільну марку та зводимо батарею охолодження. Після того, як звели батарею охолодження, зажимаємо кнопку пошуку цілі, фіксації. Після того, як ми зафіксували, переводимо на другий прицільний пристрій та натискаємо на курок, тримаємо його протягом однієї секунди. Після того, як ракета вийшла, нам потрібно негайно від'єднати батарею охолодження та викинути її чим подалі. Після цього нам потрібно від'єднати саму пускову установку. Фіксація пускової установки. Від'єднали. Ракету лишаємо. Пускову установку забираємо з собою.
Зараз ви бачите прицільний пристрій, який знаходиться на Стінгеру. Він нам потрібен для того, щоб захопити ціль та здійснити постріл. Він поділяється на верхній приціл та нижній приціл. Зверху ви можете бачити, верхній приціл нам слугує для того, щоб захопити ціль. Якщо літальний апарат в нас поміщається в верхній прицільний пристрій, це означає, що відстань до нього можлива для пострілу. Якщо літальний апарат по ширині своїй поміщається в нижній пробіл, це означає, що він знаходиться занадто далеко і робити постріл буде недієво. Після того, як коли ми захватили ціль в верхньому прицільному пристрої, ми переводимо на нижній прицільний пристрій. Та в залежності від руху літального апарату ми вибираємо прицільну мітку. Якщо літальний апарат летить до нас або від нас, ми використовуємо центральну мітку. Якщо літальний апарат летить зліва направо, ми використовуємо ліву мітку. Якщо літальний апарат летить справа наліво, ми використовуємо праву мітку. Зараз ви бачите симулятор, за допомогою якого я вам покажу, як здійснювати повністю постріл. Вставляємо охолоджувальну батарею. Знаходимо візуально літальний апарат та знімаємо запобіжника охолоджувальний пристрій. Після чого негайно від'єднуємо акумулятор, викидаємо його. Під час пострілу Стінгера ми використовуємо наступні заходи безпеки. Нам треба убезпечити наші очі та вуха, використовуючи окуляри або навушники. Також ми маємо впевнитись, що ми не піднімаємо ракету вище 65 градусів, бо гази, які виходять з ракети, будуть йти в землю. Таким чином ми можемо пошкодити самого себе під час пострілу. Після того, як ми здійснили постріл, ми витягуємо охолоджувальну батарею та відкидаємо її, тому що вона після пострілу може дійти до температури 400 градусів за Цельсієм. Наступне, перед пострілом ми маємо убезпечити себе та інших, переконавшись в тому, що ззаді нас на мінімальній відстані 15 метрів не знаходяться люди, бо дуже велика ймовірність, що вони можуть отруїтися газами, які виходять з ракети. Thanks for watching, guys. We'll be sharing more of these videos in the future. Don't forget to check out our other videos and please do like, comment, share and subscribe. Thanks for watching. Catch you next time.